Пилипівський піст є завершальним у церковному році, а також є підготовкою до Різдва Христового. Як і під час будь-якого посту, згідно з церковним уставом, під заборону різдвяний піст підпадають м'ясо, яйця, молоко та молочні продукти. Більшість опитаних мукачівців зізнаються, що піст не тримають, хоч і соромляться цього. Піст, і чесно повісти, маю дуже велику ганьбу, але не тримаю. Коли як? Я на роботі, столова. Обідаю в столовій, та не дуже. Ну так, п'ятницю можу подержати. Якщо чесно, не тримаю. Можливо, і хотіла би, але то робота, то щось не виходить. Він не завадить, якщо чоловік має силу волю його витримати. А ви не маєте? Я, на жаль, не маю. Ми пенсіонери, який у нас пост цілий год. Як гроші кінчаються, так і пост починається. Ні, я вже після 60-70 років вже не тримаю. Тому що дозволяється вже старшому поколінню не тримати піст. Однак різка відмова від тваринного білку на досить тривалий період може негативно відобразитись на здоров'ї та самопочутті. Адже більшість вірян не замислюється, що раціон стає неповноцінним, а організм не отримує необхідні йому елементи. Проте піст може й позитивно вплинути на організм людини, якщо підійти до цього правильно та збагатити свій раціон необхідними елементами, каже лікарка-гастроентеролог. Що йде розгрузка організму, зменшується кількість токсинів, молочної кислоти, не вживається багато цукру, жирів, да, які продукти розпаду, які є молочна кислота. Тобто, як би йде детоксикація організму. Любе обмеження в харчуванні можна скомпенсувати за рахунок раціонально цих додаткових, да, то, що ми говорили вже, про додаткові продукти, тобто це спеції, вони є джерелом мікроелементів. Це оріхи, це мед, це пильця, ну, це є морські продукти, це є зелень, овочі, фрукти. Щодо дітей та підлітків, їх змушувати дотримуватись посту їжі не можна, каже лікарка. Натомість можна запропонувати дитині відмовитись від гаджетів, солодощів або чогось дуже бажаного. Що стосується дітей, в принципі, є певні обмеження, я так вважаю. Є критичні періоди інтенсивного росту і розвитку дітей. Це перше, це до 3 років. То для того, щоб дитина росла, їй потрібні білки, жири, вуглеводи. Це все має бути збалансовано. Якщо її обмежити в білках, звичайно, дитина буде відставати в рості. Це в кращому випадку, в гіршому випадку може привести до певні розлити харчування. Другі періоди, такі дуже важливі, це є пубертат і період статевого дозрівання. Дитині для того, де коли формуються гормони статеві в організмі, да? І не тільки статеві, гормони щитовидної залози, гормони наднирників. А субстратом для гормонів, для синтезу гормонів, це є холестерин, тобто це то, що є у тваринних жирах, тобто в м'ясних продуктів, в жирах тваринного походження. Тобто цей період так же само. Треба дуже, дуже ретельно до цього підходити. Не також багато, але є випадки, коли примусово батьки заставляють своїх дітей постити. Звичайно, це неприпустимо, тому що у дітей розвивається протест. Да? Найкраще залучення до поста дітей, то є власний приклад, тому що діти копіюють в усьому своїх батьків. А якщо дитина все ж бажає долучитись до посту, необхідно підійти до цього правильно та обов'язково компенсувати білковий дефіцит. Можливо, короткий час, якийсь один день на тиждень, да, це варто. Да? Але ми маємо компенсувати це за рахунок других моментів, корелювати. Перше, це дитині чаще харчуватися. Тобто три основних прийоми їжі і два має бути перекуси. В цих перекусах ви можете додати оріхи, ізюм, тобто того, чого не вистачає. Білок, рослинного походження. Варто згадати, що піст стосується не лише їжі. Впродовж 40 днів слід робити добро, утриматися від поганих думок, образ та спокус. Не злитися, не злихословити і не засуджувати, а також прощати своїх кривдників і каятися в гріхах. Саме головне, я хочу наголосити, що піст не то, що ти з'їш, а то, що внутрі в тебе закладено батьками, родичами, сама собі знаєш. Значить, треба думати лише хороші мислі. То душа має постити, маєш мати світлі думки. Ну, в першу чергу, задуматися над своїми вчинками, над тим, що зроблено, чого не зроблено, чого надлишок того, що не треба зроблено. Тримати піст – це не значить відмовлятися від м'яса, це значить в думках добре себе поводити, там до людей добре відноситися. Тобто це, ну, не має бути лише коли піст, це має бути, ну, на протязі всього життя.
Тож харчуйте збалансовано, підходьте до цього питання раціонально та не забувайте, що насамперед піст – це не про їжу, це про Бога.